Шановні друзі, тяжке ДТП з потерпілими, потерпілий поки живий. П'яний чолов'яга перебігав по столичному шосе в буквально 70 метрах від надземного пішохідного мосту, потрапив під колеса Land Rover Discovery, отримав дуже критичні травми, йому вивернуло ноги практично, він був без тями, в тяжкому травматичному шоці, його шпиталізували в реанімацію, поки що попередній живий. Зараз працює оперативно-слідча група. Land Rover рухався за швидкістю кілометрів, мабуть, 70-80. Це вже буде встановлювати експертиза. Освітлення є, але, як бачите, мост просто поряд, водій чомусь, ніж пішохід, знехтував просто можливістю перейти. І так, друзі, буває дуже часто, або підземний, або надземний перехід просто поряд з місцем смертельної ДТП. Робіть, шановні, будь ласка, висновки, не бігайте через дороги водії, будьте обережні.